таке децентралізація, розібрати складно і через рік після того, як про неї заявили. Саме тому й проходять круглі столи фахівців, громадськості, адже згідно з дослідженням, яке проводилось на початку року, лише 4% українців правильно розуміли, що таке насправді децентралізація влади. Спеціалістами зазначено, що на першому етапі децентралізації влади та реформування місцевого самоврядування передбачається створення об'єднаних територіальних громад. В нашій області був підготовлений проєкт перспективного плану і схвалений 28 травня цього року на сесії обласної ради. Земля сьогодні, ви знаєте, що в сільських селищних радах знаходиться тільки підпорядкування сільських громад в межах села. Земля буде як у межах села, так і поза межами населених пунктів землею будуть розпоряджатись об'єднані територіальні громади. І мені здається, що саме важливе в цьому ж питанні це те, що ото, що я сказав, що вище, що знизу доверху. Що мається в виду, як є в Європі, так буде, планується і в нас. Сьогодні ви знаєте, як формується бюджет. Приймається бюджет в Києві, потім йде на областя, потім на райони і по остаточному принципу, що дійде до села, селища. Тут буде формуватися в об'єднаній територіальній громаді, буде формуватися бюджет знизу. Оце наповнювачі цього бюджету, що я ось вище сказав, і буде формуватися знизу. І сьогодні об'єднана територіальна громада буде навпряму співпрацювати з Кабінетом міністрів, тобто з Міністерством фінансів, минуючи гілку району і гілку обласну. Тобто вони виходять на рівень, як сьогодні працюють міста обласного значення. Планується сформувати 59 громад замість 631, яка є на сьогодні. Зараз проект перебуває на затвердженні в Кабінеті міністрів. Координатором в ній виступає обласна державна адміністрація. Реформатори обіцяють об'єднаним громадам залишати на місцях 60% податку на доходи фізичних осіб, 5% від продажу акцизу, 25% екологічного податку, 100% на нерухоме майно та інше. Ці всі надходження, що будуть сьогодні в громаді, вони всі будуть тут акумулюватися, громада буде ними розпоряджатися, громада буде їх розпреділяти, куди вони рахують за потрібно, і працювати над цим, я ж кажу, і безпосередньо вже будуть співпрацювати з Кабінетом міністрів, з Міністерством фінансів. Чому? Тому що крім цього, що я вам назвав, ще будуть в громадах об'єднаних територіальних залишаються субвенції на освіту і субвенції на медицину залишаються. Так що по-любому вони мусять працювати. Це перше. І друге, що державні теж є державний бюджет, все, і держава буде допомагати об'єднаним громадам. Так, зараз заплановано на нашу область вже 119 мільйонів гривень, які підуть безпосередньо на об'єднані територіальні громади, а не на ті, що не об'єднаються, і для розвитку, на першому етапі, для розвитку інфраструктури. У цьому зібранні брали участь сільські, селищні голови, які розповіли про позитивні кроки впровадження реформи. Серед привабливих перспектив, які обіцяють місцевим громадам, залишати частину коштів на місцевому рівні, а також новий рівень бюджетної співпраці. Ми знаємо, що громади сьогодні не рівні, кром сьогодні є Народичі, є Житомир. Ясно, що там може бути профіцит, там дефіцит, але держава буде регулювати і ці відносини. Якщо, наприклад, в Житомирі чи в другому місті великому, в Одесі десь, в портове місто чи в інших, якщо буде в їх дохідна частина більше 50%, все більше 50% буде забиратись в державний бюджет, акумулюватись по Україні і розпреділятися на слабші об'єднані територіальні громади для того, щоб вони розвивалися.
Це також, я рахую, що також дуже важливо в цьому питанні. Далі, ось такі в мене є декілька цифр, що підрахували, що за підрахунками фахівців економія від впровадження реформ тільки на утримання управлінського апарату в нашій області складе 76 мільйонів гривень в рік. І я вам говорив за податок від фізичних осіб, прогнозується надходження даного податку в сумі в рік 353,7 мільйона гривень. Тому, як ви бачите, що економія буде і в цьому питанні, і головне, звісно, що для чого проводиться реформа, щоб наблизити послуги до населення, особливо і щоб ці послуги особливо щоб були якісні. І сільські голови чекають старту другого етапу реформи і активно працюють над втіленням пілотних соціально-економічних проєктів, спрямованих на поліпшення якості життя людей. Мене дивує той факт, що отримавши можливість самостійно розвиватися, деякі громади не мають бажання скористатися цим шансом. Так, по деяким районам визначено по одній об'єднаній громаді. Тобто, як був бюджет та повноваження в районі, так вони і залишаються. То де ж тут децентралізація? Виникає певне питання. Які додаткові повноваження та фінанси отримують ті села та селища, які війдуть до районних об'єднаних громад? В Володар-Волинському районі взагалі склалася унікальна ситуація, де існують три населених пункти, рівнозначні по кількості населення, інфраструктурі та спроможності. Це селище Володар-Волинський, Новоборова, Іршанськ. Тож, в ході довготривалих дискусій, всі три селища було ж все-таки запропоновано до перспективного плану як адміністративні центри громад. Щодо Іршанська, також склалась окрема ситуація, а саме селище знаходиться на межі трьох районів області – Володар-Волинського, Коростенського та Малинського. Селище має самодостатній бюджет, але за рахунок щорічних вилучень, які проходять за старою формулою, і які нерідко складають розмір того ж самого бюджету селища, селище існує, як говорять, на голому пайку. Всі, хто об'єднається в межах розробленого в області спеціального перспективного плану, отримують делеговані повноваження на освіту, охорону здоров'я, на фінансування чого отримують субвенцію. Об'єднані громади в межах районів обиратимуть старост. Вплив старости на життя громади буде ширший, ніж у нинішніх голів райдержадміністрацій. Ми, певні, робили кроки до цієї реформи. Що я маю на увазі? Ну, перш за все, працювали над бюджетом, який з року в рік, в принципі, нам вдавалося не просто виконувати, а й перевиконувати. І це дало можливість нам ось в останні роки власним коштом робити серйозні капітальні вкладення в благоустрій, в інфраструктуру наших двох населених пунктів. Пройшла повна газифікація сіл. Ми зробили повністю освітлення в населених пунктах, побудували дороги. На сьогоднішній день утримуємо вже 10 і більше років місцеву пожежну охорону. В принципі, нам її не потрібно створювати. Тобто інфраструктура, та, яка по методиці формування громад, у Високівській громаді є. Є лікарська амбулаторія, є в наявності і автомобіль швидкої допомоги. Правда, на даний час він перебуває в зоні АТО, але, я думаю, повернеться. Якщо не він, то гроші від держави на його придбання. Ми розуміємо одне, що якби ми чекали на результат об'єднання, а не ініціювали, то не ми б приймали участь у процесі формування об'єднаних територіальних громад, а об'єднали б просто нас. Розумієте? І на даний момент, перш за все, головним чинником об'єднання було кілька факторів. Перший, звичайно, економічний. От наші власні доходи, на мій погляд і на переконання моїх однодумців, вони дозволяють нам існувати самостійно, без допомоги держави. Звичайно, плюс освітня і медична субвенції, вони зіграють свою певну роль. Я просто хочу якби по освітній субвенції навести кілька цифр. У нас на сьогоднішній день
Да, до нашої територіальної об'єднаної громади буде входити 7 населених пунктів, 4 сільські ради. Це буде одна з найменших по кількості населення, але я думаю, що одна з неостанніх економічно розвинутих громад. От у нас 468 учнів і освітньої субвенції на сьогоднішній день абсолютно вистачає, в межах таки 208 тисяч там нехватка, але ми її легко перекриваємо, для утримання нині діючих закладів освіти. Практично в Чернівському районі населеного пункту, як такого, де б можна було пам'ятатися і створити іншу громаду, практично і немає. Тому що сьогодні треба швидка, пожежна, а це відсутнє. Хоч, звичайно, з другої сторони досить складно, тому що 67 населених пунктів, а населення досить небагато, тобто роздрібність така виходить. О, і якось ще раз проводили не одні слухання, ні одні такі обговорення на рівні і райадміністрації, районної ради, і голови сільські, то всі схиляються до того, щоб робити одну об'єднану громаду чи міську районі. Хоч десь в якій мірі і відстань чуть-чуть може там і не дозволяє. Як прозвучало на круглому столі, перерозподіл повноважень з центру до регіонів значно покращить соціально-економічний стан територіальних громад Житомирщини. На рівні області визначить суб'єкти, навколо яких будуть об'єднуватись територіальні громади з тим, щоб концентрувати кошти і матеріальні ресурси для розв'язання місцевих проблем. Експерти розроблять оптимальну модель децентралізації для області та покажуть, що потрібно змінити для перерозподілу повноважень з центру на місця. Україна найбільша країна, яка витрачає на утримання державного апарату, да, органів місцевого самоврядування. Це критичний відсоток, понад 50%. Держава не може, економічно неспроможна держава, держава, яка знаходиться в стадії війни, держава, яка бере низку колосальних кредитів, не може утримувати на себе такий громісткий апарат. І одним способом, будемо казати так, зменшення державного бюджету є об'єднання територіальних громад та передача низки повноважень, в тому числі фінансових, на місцях. Всі ті розмови, які точилися 2-3 роки тому про федералізацію України, про проблеми, які існують, я вважаю, що в великій мірі вирішується внаслідок об'єднання громад і передача низки влад, повноважень, в тому числі, казали, фінансових, земельних ресурсів, да і в кінці кінців управління на місця. Таким чином відбудеться в Україні передача влади, децентралізація та створення економічно спроможних громад. Населення прагне мати зручне та доступне отримання адміністративних послуг. Нині переважно більшість хвилює складність отримання різних документів та послуг, коли потрібно добиратись в територіальний центр. Проте реформа дає можливість змінювати своє життя на краще на місці. Для цього потрібні лише бажання. До того ж, в області нові територіальні громади отримують додаткове фінансування на розвиток з Державного фонду регіонального розвитку. А це майже 120 мільйонів гривень, які заплановано спрямувати на інфраструктуру, ремонт доріг на місцях тощо.